Пройтися переможним маршем по українському Донбасу росіянам теж не вдається. Пробити лінію нашої оборони воякам Путіна не під силу. Аби вирівняти лінію фронту і створити непробивний рубіж, нашим воякам довелось трохи відійти. Під контролем ворога залишилось місто Щастя. Тамтешніх жителів росіяни вже вдруге за останні 8 років вигнали з їхніх домівок. Було страшно. А як ви думаєте? Основний кулак, який наразі намагається просунутись на Луганщині, складають регулярні російські війська. Але наші хлопці пускати ворога далі не збираються. Українцям є чим відповісти. Наша армія мало того, що міцно тримає оборону, так ще й в деяких місцях проводить контрнаступ. Зараз ми буквально там в 200 метрах від нас відбувається бій і зачистка території. А ось так палає від українських снарядів гордість російського оборонпрому танк Т-72. Підсилює наших бійців невимовна лють до ворога. Палаюча ворожа техніка на рахунку цих відважних українських танкістів. Гаряд, ми будемо кінчати їх. Пошли весь конвейер. Все, я сука, всю життя буду бити їх. Та попри це ситуація на лінії фронту напружена. В наших тилах чимало диверсантів, які відстежують рух наших збройних сил і передають дані окупантам. Тому з підозрілими людьми у хлопців розмова недовга. Ну, непонятна лісність. Вчора були дані, що отакі от, типу, п'яні, полуп'яні ходять. Маркировки ставлять. Зараз на Донбасі військові сковують чималу силу окупантів. Хлопці вірять, що це дасть змогу вистояти столиці та іншим охопленим війною містам. І відступати наші вояки не збираються. Слава Україні! Героям слава! Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет з українського Донбасу. А далі про ситуацію.